Вітаю вас в лекції про графіку. У це відео ми перейдемо, як створити шейдери, графічний конвеєр, дескриптори та як це все використовувати у малювання спонзи, застосовуючи DX12. Ми у це відео створимо аплікацію, яка буде малювати цілу спонзу, застосовуючи графічний процесор та DX12 API. І все буде працювати так, як у нашого софтварного растеризатора, але все буде набагато швидше здійснюватися і якість буде набагато кращий. В останній лекції ми скопіювали дані, пов'язані з модель до графічного процесора. А у цій лекції створимо шейдери та додамо команди, щоб малювати модель у кожній кадрі. Починаючи з шейдерами, перейдемо всі кроки, щоб компілювати шейдери у DX12, і побачимо, як цей процес відрізняється з центральним процесором. У центральному процесорі ми компілюємо тепер нашу аплікацію для x86-x64 архітектури. Отже, ми нашу програму раз компілюємо і можемо її здійснювати на AMD або Intel процесори. А цей процес дуже відрізняється з тим, що є у графічному процесорі. GPUs з різних постачальників не зможуть здійснювати цей сам код асемблера. Отже, якщо я маю код асемблера, я його компілював для AMD процесора, то цей сам код не буде здійснюватися на NVIDIA або Intel, бо всі ті різні постачальники мають свої внутрішні архітектури. Також GPUs з різними архітектами не зможуть здійснювати цей сам код асемблера. Це також правда у центральному процесорі. Але у GPUs архітекти процесорів дуже часто міняються. Отже, ось тут є три різні архітекти від AMD. Так що маємо RDNA 1, 2 і 3. І скажімо, що я компілюю для RDNA 2. Ну то тоді цей код не буде здійснюватися на RDNA 1 або 3. І зазвичай є нова архітектура в кожні 2 роки, так що це дуже часто міняється. Також формат коду асемблера може змінюватися з різними драйверами. Отже, навіть якщо я компілюю для RDNA 2, якщо мій драйвер зміниться, то цей код асемблера може вже не буде правильно здійснюватися у тому процесорі, бо він вже не буде у очікуваному форматі для драйвера. Так що ви бачите, що є дуже складно, щоб ми компілювали наші шейдери раз і здійснювали їх на різних процесорах, так як ми робимо з центральним процесором. Отже, що нам тут робити? Ну, драйвер мусить компілювати код кожен раз, що аплікація здійснюється, бо є забагато випадки, де наш код асемблера би не працював. Але компілювати zHLSL дуже повільно, і теперішні гри компілюють більше як 10 000 шейдери. Отже, щоб це приспішити, аплікації компілюють код до DXIL, застосовуючи DXC або DirectX Shader Compiler. А DXIL – це байткод, який вже трохи оптимізований і в простішому форматі для компілювання у драйвері. І це дозволяє, щоб ми могли хоч частину компілювання зробити перед тим, що наша аплікація здійснюється, та її не сповільнювати. Отже, перейдемо приклад. Маємо ось тут вершинний шейдер і піксельний шейдер у HLSL. Щоб їх компілювати, ми їх передаємо до DXC, який повертає нам два файли у DXIL. Так що один для вершинного, а другого для піксельного шейдера. Драйвер тоді приймає ці два DXIL файли, коли ми у аплікації наказуємо, що ми їх хочемо використовувати, і він набагато швидше їх може перетворити до асемблера графічного процесора в порівнянні з HLSL. Отже, ми тепер не будемо стільки часу марнувати у аплікації. Так що наша аплікація наказує, що вона хоче компілювати ці два шейдери, і вона це робить, використовуючи об'єкт, який називається pipeline, ми його пізніше перейдемо. Отже, він наказує, щоб ми компілювали ці шейдери до асемблера нашої графічної картки, і тоді ми можемо їх використовувати у графічному процесорі. Отже, це є модель компілювання у DX12. Є подібний модель у Vulkan, тільки що він не вживає DXIL, а вживає SpurV, але головний процес є дуже подібний. Знаючи модель компілювання шейдерів у DX12, тепер перейдемо код, якого напишемо для шейдерів у нашій аплікації. У попередній лекції про що таке GPU, я показував, котрі частини софтварного растеризатора виконують логіку вершинного та піксельного шейдера. І ми заважали, що у вершинному шейдері ми просто множимо усі позиції вершин з матрицею перетворення. Отже, спочатку перейдемо цей вершинний шейдер і як його написати. Нам буде треба налаштувати вхідний асемблер, щоб він отримував від буфер вершин положення та UV кожної вершини і передавав це до вершинного шейдера як вхідні аргументи. Цей вершинний шейдер також буде отримувати матрицю перетворення від іншого буферу і буде тоді повертати перетворену вершину, отже її перетворені положення та UV, до наступній стадії графічного конвеєра, аж поки вони не дійдуть до піксельного шейдера. І є багато різних стадій між вершинного і піксельного шейдера,
jakich ja tutaj namaluję. Ja to prosto robię, bo to by za bardzo miejsce zajmało. Ale znajdźcie, że ci powierzeni dani przechodzą w tej stadii, aż póki one nie dochodzą do pikselnego shadera, jak widni argumenty. Na teper ja będę ignorować, jak nalaszczować wchidny assembler. My to później przejdziemy. Na początku ja tylko będę zasrażować się nad kod u shaderi. Także ja przejdę kod, jaki zdisnuje przetworzenie wersji u C++ na przetworzenie jego na HLSO. Отже, ось тут є функція у C++, яка виконує логіку вершинного шейдера у нашій аплікації. Вона приймає положення та UV одної вершини та матрицю перетворення. Тоді вона творить зміну result, і у result зберігає перетворене положення, що є просто матриця WVP transform помножити з положенням вершин. І тоді ми просто копіюємо UV без перетворення, ми їх зовсім не змінюємо. І ми тоді повертаємо цей результат. Отже, це є все, що наш вершинний шейдер буде мусив зробити. Але ви бачите, що ми використовуємо типи, яких ми самі написали, і ті типи не існують у HLSO, отже ми їх будемо мусили змінити. Ми також використовуємо оператор множення матрицю з вектором, що також не існує у HLSO, так що нам також це буде треба перемінити. Також ось тут є перемінений код. Ви бачите, що ми використовуємо ці нові типи. Це є вбудовані типи у HLSO. HLSO дуже подібний до C, але він також у собі зберігає типи для векторів і матриць, бо дуже часто їх потрібно для графічної аплікації. Отже, якщо ми хочемо створити вектор, то ми просто пишемо float і якесь число після цього. Отже, float 3 – то є тривимірний вектор, а float 2 – то є двовимірний вектор. А щоб створити матрицю, ми використовуємо тип так як float 4x4, що творить матрицю з розміром 4x4. Ми би могли також вжити, наприклад, float 3x3 або 2x2, і це би також були типи, які існують у HLSO. Також ми перемінили оператор множення на вбудовану функцію mul, яка виконує докладно цю саму логіку, але просто використовуючи функцію. Так що ми передаємо матрицю і вершину і множимо їх разом у такий спосіб. То тепер ми використовували тип PSInput, але ми його ніде не оголосили. Так що давайте тепер його створимо. Ось тут є код, який власне це виконує. Так що ми можемо творити структури у HLSL так само, як у C. І ви бачите, що ми зберігаємо положення, що ми зберігаємо як чотиривимірний вектор, бо ми мусимо також W-координат зберігати для інтерполяцію. І ми зберігаємо UV. І все тут виглядає так, як воно би виглядало у C або C++. Тільки що ми маємо ось ті ідентифікатори після наших змін. Так що svPosition наказує, що у цій зміні ми зберігаємо положення вершини. Отже, графічний процесор знає, що в цій зміні він може отримати W-координат для інтерполяції інших атрибутів, Z-координат для тестування глибини і X і Y, щоб знати, де ця вершина опиниться на моніторі. А наша друга зміна має ідентифікатор textcore 0, що просто наказує, щоб інтерполювати цю зміну, так якби вона зберігала UV-координати у собі. Є деякі атрибути, які часами по-іншому хочуть інтерполюватися, і це є велика причина, чому ми використовуємо ось ці ідентифікатори. Тепер ми тут передаємо наші вхідні дані для вершин як аргументи до меж до нашої функції main, але це не є докладно то, що HLSO очікує, так що давайте перемінимо це на HLSO-код. Отже, ось тут є цей перемінений код. Ми створили нову структуру VSInput, яка зберігає наші два попередні аргументи для вершин, тобто положення і UV. І тепер у model VSMain ми забрали ті два попередні аргументи і додали новий аргумент типу VSInput, який називається Input. І ми також перемінили усі випадки, де ми попередньо використовували попередні аргументи, щоб вони тепер використовували новий аргумент Input. Отже, чому ми навіть створили цю нову структуру, якщо вона просто зберігає цю саму дану, як то, що ми попередньо мали? Ну, ми мусимо вжити ідентифікатори для кожної зміни, яка знаходиться у цієї структури. Отже, position використовує ідентифікатор position, а UV використовує ідентифікатор textcore 0. Але функція цих ідентифікаторів є трошки інша, як функція ідентифікаторів у PSInput. Отже, чому ми їх навіть використовуємо? Ну, уявіть, що у нас буфер вершин, і він зберігає вершини у невідомому форматі. Вершинний шейдер не може його просто читати, бо він не знає, де що знаходити. Отже, нам слід створити відображення, яке буде приймати вершину від буферу у невідомому форматі, і повертати положення та UV як вхідні аргументи до вершинного шейдера, щоб він міг правильно обчислюватися. І це відображення є головна функція вхідного асемблера. Отже, коли я попередньо казав, що нам слід налаштувати вхідний асемблер, це просто означало творити це відображення, і ми його будемо творити у C++, застосовуючи функції у DX12. Тепер є одна велика проблема.
Nasz kod u C++ nie znaje, że takie jest struktura VS Input, albo że u niej znajdzie położenie tej UV. Otóż jak nam nalaštować widobrażenia, jeśli my nawet nie znamy, gdzie zberigać nasze dane? No, my będziemy zastosowywać HLSL identyfikatory, tobto position i text score 0. I my tedy u DX12 możemy nakazać, żeby zberigać jakiś tam diapazon bajtów wersjony u buffer version u середині зміни, яка використовує конкретний ідентифікатор. Отже, наприклад, ми можемо наказати, щоби зберігати перші 12 байти у вершині у середині зміни, яка зберігає ідентифікатор position. І ми також можемо наказати, щоби зберігати наступні 8 байти після цього у середині зміни, яка зберігає ідентифікатор text score 0. І у такий спосіб ми можемо створити відображення у DX12, не знаючи про структуру VS Input або ім'я її поля. Ми просто використовуємо ці ідентифікатори, щоби знати, де зберігати котрі діапазони байти, які знаходяться у буфер вершин. Отже, це є головна функція цих ідентифікаторів, щоби ми могли створити це відображення, застосовуючи функції у DX12. Тепер ще одна річ у шейдері, яка нам залишилася перемінити. Ми мусимо передати цю матрицю перетворення, але HLSL очікує, що ми трошки по-іншому будемо передавати, так що давайте тепер перемінимо наш код на HLSL. Так що ось тут є цей код. На самій горі ми створюємо наш константний буфер, який буде зберігати матрицю перетворення. Отже, щоб його створити, ми перше вписуємо ключове слово cbuffer, тоді ми вписуємо ім'я цього буферу, що є renderUniforms. І після цього є блок коду, який зберігає всі дані, які знаходяться у цьому буфері. Отже, цей буфер тільки зберігає у собі матрицю перетворення, так що я тільки це тут вписав. І ми можемо тут вписувати зміни, так якби це була структура. Тепер цей буфер є глобальний у нашій програмі, отже ми його не передаємо як аргумент до головної функції. Ми просто можемо використовувати зміни, які знаходяться у середині його, всюди у програмі. Так що ось тут ми це робимо з WVP Transform. І останню річ, яку я ще не пояснив, є цей register B0. Register – це просто ключове слово, а B0 – це ідентифікатор для нашого буферу, якого будемо застосовувати у C++ та DX12, щоби прив'язувати дескриптори до нього. Отже, ми цей ідентифікатор подібно застосовуємо до ідентифікатори у структурі VS Input. Вони дозволяє, щоби ми комунікувалися між C++ і DX12 з вершинним шейдером. Тепер цей ідентифікатор є конкретно закодований. B означає константний буфер, отже ми цю букву тільки застосовуємо для інших константних буферів. А 0 – це число для цього буферу. Отже, якби ми мали інший константний буфер у шейдері, він би міг мати ідентифікатор B1, наприклад. І у такий спосіб ми перемінили наш C++ код на HLSL код. І це є весь код, який будемо потребувати для нашого вершинного шейдера. Так що давайте тепер його закодуємо у нашому коді. Спочатку нам знадобиться отримати DXC компілятор. Отже, підемо на GitHub і підемо на DirectX Shader Compiler. І тут ви можете побачити на source code для власно цього компілятора. Я цього не буду переходити, ми просто хочемо використовувати цей компілятор. Отже, я піду на releases і піду на найновший реліз, який існує. Тобто DXC Compiler Release for August 2023. І ось тут нижче ви можете отримати ось цей файл тут, щоби отримати найновшу версію цього компілятора. Я власно це вже зробив, так що якщо ми підемо до Graphics Tutorial і на Libs, тут я додав нову папку для DXC. І тут знаходиться все, що ми потребуємо. Так що якщо підемо до bin x64, то тут є власно EXC файл, який є наш компілятор, і ми можемо його використовувати. У коді я створив новий файл model-shaders.cpp, і тут я просто скопіював весь код вершинного шейдера. І щоби його компілювати, я пішов до build.bat і додав два нові зміни. Перша зміна – це data.dir, і вона просто зберігає шлях до папки data. Наступна зміна – це dxcdir, і вона зберігає шлях до файла dxc.exe, тобто той, що я щойно показував. І перед тим, що ми компілюємо наш C++ код, ми будемо компілювати наші шейдери. Тобто спочатку я даю команду pushd-data-dir, і ця команда вказує, щоб наступні команди зберігали файли у цій папці. Отже, ми тоді викликуємо dxc.exe, застосовуючи dxcdir, і ми передаємо різні аргументи, так що я їх тепер перейду. Перший аргумент – це -i, і це вказує ім'я головної функції у нашому шейдері. Це є model vs main, отже я тут просто це передаю. Наступний аргумент – це -fo, і воно вказує ім'я файлу, де ми будемо зберігати наш компільований код. Отже, я його назвав model-vs-main.shader. Тоді маємо -t, і це вказує версію HLSL, яку ми використовуємо.
Я тут передав VS або Vertex Shader і 6.0, ще й Shader Model 6.0. Є новші і старші версії HLSL, яких ми би могли використовувати, але я просто цю вкинув, бо вона має все, що нам потрібно. Тоді ми передаємо позначок ZI, і це вказує, щоб ми творили дану для налагоджування. Наступно маємо позначок ZPC, і він вказує, щоб ми зберігали матриці в стоповому порядку. Є дуже важливо його передати, бо наші матриці у C++ також зберігають пам'ять в стоповому порядку. Якщо вони би мали інший порядок у пам'яті, то ми би творили помилки, бо наші матриці би неправильно були інтерпретовані. Є дуже важко налагоджувати такі помилки. І наступний позначок, який ми передаємо, це QEmbed Debug, і він вказує, щоби зберігати дані для налагоджування у файлу, якого ми зберігаємо компільований код. І на кінець ми просто передаємо шлях до файла, де ми зберігаємо HLSL, отже Model Shaders.cpp. Якщо ми компілюємо цей код, ми бачимо, що у нас немає помилок. Якщо ми тепер підемо до нашої папки Data, то ми бачимо, що тут тепер знаходиться файл Model VSMain.shader, отже наш шейдер скомпілювався. І ми тепер можемо його налагоджувати у програмі та використовувати, так що все працює так, як воно повинно. Тепер я перейду, як написати код для піксельного шейдера. У піксельному шейдері наша аплікація просто хоче отримати вибірку текстури, застосовуючи білінійну інтерполяцію, та скопіювати цю дану до буфера кольору. Отже, піксельний шейдер отримує положення та UV від вершинного шейдера. Він тоді приймає текстуру із самплера, у подібний спосіб, що вершинний шейдер приймав константний буфер. І застосовуючи це все, піксельний шейдер повертає колір, який доходить до об'єднання виходів, що копіює цю дану до буфер кольору. Тепер, щоби закодувати піксельний шейдер, я буду вживати елементи HLSL, яких ми вже зустріли, і буду тоді доповнювати ті частини, яких нам ще треба навчитися. Отже, ось тут є код для піксельного шейдера. Ми використовуємо структуру PSInput, щоби отримати вхідні аргументи від вершинного шейдера. І ці вхідні аргументи є докладно такі самі, як у вершинному шейдері. Так що ми тут передаємо PSInput як аргумент до головної функції і передаємо текстуру та самплера. У середині головної функції ми викликуємо texture.sample і передаємо самплера та UV координати, та зберігаємо цей колір у результат, що є 4-вимірний вектор, та його просто повертаємо. Тепер ми просто повертаємо float 4, але HLSL очікує, що ми трошки по-іншому будемо повертати значення у піксельному шейдері, так що давайте тепер це перемінимо. Так що ось тут є цей код. Я створив нову структуру PSOutput, яка зберігає float 4 колір у собі. І тепер головна функція повертає цей тип. Отже, я перемінив тип зміни result на PSOutput, і ми зберігаємо результат вибірки текстури у poly color. І тоді просто повертаємо результат так, як попередньо. Тепер головна причина, чому я це все перемінив на структуру PSOutput, є, щоби я міг вжити ідентифікатор svTarget0. Цей ідентифікатор вказує, до котрого буферу кольору ми зберігаємо цю зміну. Є можливо, щоби ми малювали не до тільки одного буферу кольору, але до багатьох. І у такій ситуації нам слід вказати, котра зміна зберігається у котрому буферу. І ми це робимо, застосовуючи ці ідентифікатори. Отже, svTarget0 вписується до першого буферу. Тепер ми тут ще передаємо текстуру і самплера до головної функції, і HLSL очікує, що ми їх будемо передавати подібно до константного буферу, так що давайте це все перемінимо тепер. Так що ось тут є цей перемінений код. На самій горі ми творимо текстуру і самплера, так що тепер це перейдемо. Щоби творити текстуру, ми вписуємо ключове слово Texture2D, що наголосує, що ми творимо двовимірну текстуру. Тоді ми називаємо цю текстуру texture, і тепер ця текстура є глобальна, так само як константний буфер був. Отже, ми її не передаємо як аргумент до головної функції, і ми просто можемо її всюди у програмі або у піксельному шейдері використовувати. Тоді ми даємо ідентифікатор для нашої текстури, так само як для константного буферу. Отже, ми використовуємо індекс 0, бо це є одинока текстура у програмі, але ми використовуємо букву T, бо її використовується для текстури та дуже великі буфери, які не є константні. Отже, це є як ми творимо текстуру. А щоби творити самплера, ми просто використовуємо ключове слово sampler state, ми знову даємо ім'я і реєструємо цей sampler як S0, бо S використовується для самплерів. І у такий спосіб ми створили піксельний шейдер для нашої аплікації. Так що давайте тепер це закодуємо у нашій програмі. У Model Shaders.cpp на самій горі я створив текстуру і наш семплер.
а після головної функції вершинного шейдера я скопіював решти піксельного шейдера. Я люблю обидва шейдери зберігати у одному файлі, бо вони обидва використовують цю саму структуру PSInput. Якщо вони у одному файлі, то я цю структуру тільки раз можу творити і знаю, що вона буде така сама для обидвох шейдерів. Тепер є один деталь, коли ти зберігаєш обидва шейдери у одному файлі в такий спосіб. Ця текстура і цей самплер є видимі для вершинного шейдера. Отже, якщо він би хотів, він би міг їх застосовувати. Тобто, ми би могли викликувати texture.sample у model vs.main. Ми не маємо потреби для цієї операції, але ця можливість існує. Тепер, щоб компілювати піксельний шейдер, я скопіював команду компілювання у build.bat. І вона є більш-менш ідентична до вершинного шейдера, але я тут передав model.psmain як наша головна функція, та model.psmain.shader буде ім'я файла, який буде зберігати компільований код. Якщо я компілюю тепер, то бачу, що у нас немає помилок, а у середині нашій папці data тепер знаходиться model.psmain.shader. Отже, ми тепер компілюємо обидва шейдери без яких-небудь помилок. Тепер у нас компільовані шейдери, і ми готові їх включити до нашої програми. І ми це зробимо, застосовуючи об'єкт типу ID3D12 Pipeline. ID3D12 Pipeline – це об'єкт, який зберігає всю дану пов'язану зі графічним конвеєром. Якщо ви не знаєте, що таке графічний конвеєр, я його переходив у лекції, що таке GPU. Але для тих, що це не оглядали, графічний конвеєр зберігає усі стадії у собі, що трикутник переходить у процесі малювання. Отже, наприклад, вершинний шейдер та піксельний шейдер та інші стадії. І ID3D12 Pipeline зберігає всю дану, щоби налаштовувати цей конвеєр. Отже, буде зберігати вершини та піксельні шейдери, дану, щоби налаштовувати вхідний асемблер та растеризатора та всі інші стадії, які знаходяться у конвеєрі. І коли ми наказуємо у списку команд, щоби малювати модель, нам слід прив'язати pipeline, щоби GPU знав, як малювати цей модель. Отже, головний спосіб малювання є застосовуючи ID3D12 Pipeline. І у наступних слайдах будемо дивитися, як ми можемо його створити у нашій аплікації. Щоби ви мали кращу уяву, що у ньому знаходиться, ось тут є структура, яка творить ID3D12 Pipeline. Отже, бачимо, що тут дуже багато поля, але перше поле, воно вказує, як налаштувати вхідний асемблер. Наступні поля, вони налаштовують вершини і піксельні шейдери. Наступні два поля після цього, Rasterizer Desk і Depth Stencil Desk, налаштовують вершину постобробку та растеризатора. І решта тих змін тут, вони налаштовують об'єднання виходів. І ми тепер будемо зосереджуватися навколо ID3D12 Root Signature, бо цей об'єкт дозволяє, щоб ми могли прив'язувати ресурси до тих шейдерів, яких ми щойно створили. В попередній лекції я казав, що існують різні типи дескрипторів, і перед тим, що перейдемо графічний підпис, варто їх зрозуміти. Отже, є подання константного буфера або Constant Buffer View. І це тип дескрипторів для константних буферів, отже тих, що використовуємо у вершинному шейдері. Тоді є подання ресурсів шейдерів або Shader Resource View. І це дескриптор для текстур та великих константних буферів. На тепер не журіться заміцно про ті великі константні буфери, ми їх не будемо використовувати у цій серії, але просто знайте, що вони включуються до того типу дескрипторів. І ми будемо його використовувати для текстуру у піксельному шейдері. Тоді є подання невпорядкованого доступу, або Unordered Access View. І це тип дескрипторів для буфер та текстур, до яких будемо писати значення. Отже, неконстантні ресурси, в яких ми будемо зберігати якісь там результати. І на кінець є тип дескрипторів Sampler, або Sampler. І це дескриптор для самплерів. Тепер будемо переходити Root Signature. Я раніше казав, що цей об'єкт дозволяє нам прив'язувати ресурси до шейдерів. Але він має трошки складнішу функцію, як це. Графічний підпис, або Root Signature, це об'єкт, який вказує, як перепаковувати дескриптори, щоби шейдери могли з них завантажувати дані. Дескриптори у купі можуть бути по-різному розпорошені у пам'яті, і нам слід наказати, як їх зліпити разом, щоби шейдери їх отримували у зрозумілому форматі. Отже, перейдемо приклад, щоби краще зрозуміти його функцію. Ось тут є купа дескриптор, і ми будемо хотіли деякі з тих дескрипторів передати до вершинного та піксельного шейдера. Вершинний шейдер приймає текстуру та константний буфер у цьому прикладі. А піксельний шейдер приймає константний буфер та два текстури.
і ми будемо хотіли ось ці три дескриптори передати до тих ресурсів у обидвох шейдерів. Тільки що ці дескриптори є порозкидані у пам'яті. Отже, графічний підпис буде приймати ці три дескриптори і буде їх відображувати до тих ресурсів у обидвох шейдерів, де вони повинні доходити. І тоді вершинний та піксельний шейдер будуть могли правильно читати пам'ять від тих ресурсів. Тепер, як графічний підпис це виконує? Ну, графічний підпис зберігає масив у собі, де кожен елемент зберігає таблицю дескрипторів, або descriptor table по-англійськи. Одна таблиця дескрипторів приймає діапазон дескрипторів від купи, та відображує їх до ресурсів у шейдерах. Отже, якщо ми маємо розпорошені дескриптори у купі, ми мусимо створити одну таблицю для кожен діапазон дескрипторів, яких ми хочемо відобразити до ресурсів у шейдери. І перейдемо приклад, щоб краще зрозуміти, як це можемо зробити. Ось тут є ресурси у шейдері, є константний буфер та текстура. І ось тут є купа дескриптор. І ми хочемо ці два дескриптори відобразити до тих двох ресурсів у шейдері. Ці два дескриптори знаходяться у одному діапазоні, отже ми можемо їх відобразити, застосовуючи одну таблицю дескрипторів у графічному підписі. Тепер таблиця дескрипторів зберігає масив менших діапазонів у собі, і ті менші діапазони разом покривають цілий діапазон таблиці. Причина, чому ми ті менші діапазони навіть зберігаємо, полягає в тому, що кожен менший діапазон може тільки відображувати один тип дескрипторів до регістрів у шейдерах. Отже, бачите, що ми трошки обмежені тутай. У нашому прикладі маємо один дескриптор тип CBV, а другий тип SRV. Отже, нам буде треба зберігати два менші діапазони, один для константного буферу, а другого для текстури. Отже, тепер ми виповнимо наші два менші діапазони у середині таблиці дескрипторів, і у такий спосіб створимо графічний підпис для цього прикладу. Спочатку нам треба наказати, звідки таблиця дескрипторів буде читати дескриптори у купі. І щоб це зробити, ми застосовуємо функцію setGraphicsRootDescriptorTable. І до цієї функції ми передаємо змінну descriptorStart, яка вказує нам, від котрого дескриптора ми будемо починати читати дескриптори до цієї таблиці. І ми передаємо дескриптор CBV, бо це є перший дескриптор у діапазоні таблиці, яких ми хочемо відображувати до ресурсів у шейдері. Отже, після цієї функції таблиця дескрипторів почне читати від того дескриптора. Тепер ми можемо створити перший менший діапазон. І перший дескриптор, який знаходиться у діапазон матриці, то є дескриптор CBV або константний буфер. Отже, почнемо з ним. Ось тут є перший менший діапазон. Він зберігає 4 значення у собі. Є тип, який вказує, якого типу дескрипторів він приймає. Ми передаємо константний буфер, отже тут вписуємо CBV. Ми передаємо одного дескриптора у цьому меншому діапазоні. І наш SUV дорівнює до 0, бо ми хочемо, щоб ми читали перший дескриптор, який знаходиться у діапазоні таблиці. Отже, ми не хочемо якого-небудь там дескриптора перескакувати, тобто SUV дорівнює до 0. А початковий регістр вказує, до якого ресурсу ми хочемо відображувати цього дескриптора. Якщо ви подивитеся на ресурси шейдерів, ми побачимо, що константний буфер має ідентифікатор B0. B означає CBV або константний буфер, а 0 то є ідентифікатор для цього ресурсу. Ну, його регістр є 0, а початковий регістр того меншого діапазону також 0. Отже, цей діапазон буде відображувати дескриптор CBV до, власно, цього ресурсу. І у такий спосіб ми правильно відображили першого дескриптора. І тепер можемо створити другий менший діапазон, так що ось тут він є. Його тип є SRV, бо ми відображуємо дескриптор SRV до текстури. Його кількість дорівнює до 1, бо ми тільки одного дескриптора тут відображуємо. Його SUV дорівнює до 1, бо цей діапазон має знаходитися відразу після попереднього. Попередній діапазон мав SUV 0 і кількість 1, отже перший дескриптор після попереднього буде мати SUV 1. Так що у такий спосіб будемо правильно відображувати дескриптор SRV і перескакувати дескриптор CBV. А початковий регістр дорівнює до 0. Якщо ми подивимося на ресурси шейдерів на нашу текстуру, ми побачимо, що вона має регістр T0. T означає SRV або текстура, а 0 то є індекс цього ресурсу. Ну, початковий регістр дорівнює до 0 для цього діапазону. Отже, цей менший діапазон буде приймати дескриптор SRV і його відображувати до, власно, цієї текстури, яка має індекс T0. І у такий спосіб ми правильно наступного дескриптора відображуємо. Якщо ми тепер подивимося, ми створили таблицю дескрипторів, яка відображує обидвох дескрипторів так, як ми хотіли. І ми створили графічний підпис для цих ресурсів у шейдері.
Тепер перейдемо подібний приклад до попереднього. Тільки що цей раз маємо три ресурси у шейдерів. Маємо один константний буфер та два текстури. І ми будемо хотіли відображувати ці три дескриптори до тих трьох ресурсів у шейдері. Отже, спочатку ми викликаємо функцію setGraphicsRootDescriptorTable, щоб таблиця дескрипторів знала, звідки починати читати дескриптори. Тоді ми творимо перший діапазон. Він буде докладно такий самий до того, що ми попередньо використовували. Отже, він буде відображувати дескриптор CBV до константного буферу у шейдері. Тоді ми творимо другий менший діапазон. Він якраз трошки інший. Його тип є далі SRV, бо ми два дескриптори типу SRV відображуємо до двох текстур. Його кількість тепер буде 2, бо ми два дескриптори хочемо відображувати. Його SUV далі дорівнює до 1, бо цей діапазон знаходиться після попереднього. Його початковий регістр далі дорівнює до 0, але це значення трошки по-іншому тепер функціонує. Якщо ми подивимося на ресурси шейдерів і на ті два текстури, ми побачимо, що вони мають регістри T0 і T1, отже вони послідовні. Початковий регістр, він просто вказує, до якого регістру перший дескриптор у діапазоні відображується, а наступні дескриптори будуть відображуватися до наступних регістрів послідовно. Отже, перший дескриптор буде відображуватися до регістра 0, а наступний буде відображуватися до регістра 1. І у такий спосіб цей діапазон буде відображувати обидвох тих дескрипторів до обидвох тих текстур у середині шейдері, тобто все буде працювати так, як воно повинно. Отже, це є як цей менший діапазон функціонує, коли він відображує більше як одного дескриптора. То тепер усі наші приклади мали одну таблицю дескрипторів у графічному підписі. Але графічний підпис зберігає маси в тих таблиць у собі. Отже, ми можемо зберігати, так як, наприклад, у цьому прикладі, три таблиці замість одну. І кожна таблиця може відображувати інший діапазон дескрипторів. Тобто таблиця дескрипторів 0 може, наприклад, відображувати ось ці два дескриптори. А таблиця дескрипторів 1 може відображувати ось ці два дескриптори. І всі дескриптори між тих двох діапазонів ми просто ігноруємо. Ми можемо відображувати з двох зовсім інших діапазонів і все буде працювати. Тепер є ще інша перевага використовувати різні таблиці. Різні таблиці можуть відображувати дескриптори з різних куб. Отже, у списку команд ми будемо могли, наприклад, прив'язати ще другу купу дескриптор. І, наприклад, таблиця дескрипторів 2 може тоді відображувати ось ці 4 дескриптори з цієї купи. І все буде тут працювати. Тепер одна таблиця може тільки відображувати з одної купи, але якщо маємо багато з них, то ми можемо відображувати з різних. І тоді той графічний підпис це все буде правильно відображувати до графічного конвеєра. Так що, так як ви бачите, графічний підпис може стати дуже складним. Ми не будемо такі складні графічні підписи творити у цій серії, але просто знайте, що є багато можливостей тут. Остання річ, яку нам потрібно зробити, це передати самплер до шейдерів. Є два способи, щоб це зробити. В першому, ми творимо купу дескрипторів, яка тільки зберігає самплери у собі. І тоді ми використовуємо графічний підпис, щоб відображувати ці дескриптори до ресурсів у шейдері, так само як з попередніми дескрипторами. А в другому способі, ми використовуємо іншу перевагу графічного підпису, бо він у собі зберігає маси статичних самплерів, яких можемо вжити замість дескрипторів. Отже, якщо ми подивимося у графічному підписі, він зберігає маси в таблиці дескрипторів. Але біля цього він також зберігає маси в статичних самплерів. Ми ці самплери тільки можемо встановлювати, коли ми творимо цей підпис, отже вони є статичні. Але якщо ми не маємо потреби змінювати їх під час здійснювання нашого коду, ну то тоді є простіше з ними кодувати. Отже, я буду застосовувати статичні самплери у підписі, бо буде простіше з ними кодувати, і ми не маємо потреби їх змінювати під час здійснювання нашої програми. Тепер ми все перейшли, що ми потребуємо, щоб зрозуміти графічні підписи. Так що давайте їх тепер закодуємо. Щоб створити графічний підпис, ми будемо застосовувати методу createRootSignature. Отже, ця метода приймає на початку NurMask, і так як у інших діях ствол функцій, які приймали NurMask, ми тут будемо встановлювати нуля. Тоді ми мусимо передати pBlobWithRootSignature, що є вказівник до якогось там блоку пам'яті, та тоді blobLengthInBytes, тобто кількість байтів у цьому блоку. І тоді ця функція повертає нам наш графічний підпис. Але чому ми передаємо цей блок пам'яті, і що у ньому маємо зберігати?
Ну, ця функція трошки дивна. Вона очікує, що спочатку ми серіалізуємо графічний підпис. І після цього ми будемо передавати той блок пам'яті, який зберігає серіалізований графічний підпис, до цієї функції. І тоді ми будемо творити графічний підпис. Отже, це є вже другий крок утворення графічного підпису. Перший крок є викликати функцію D3D12SerializeRootSignature. Отже, тепер будемо на цю функцію дивитися. Вона приймає D3D12RootSignatureDesk, що є структура, яка зберігає всю дану, потрібну для створення підпису. Вона також приймає D3DRootSignatureVersion, тобто версію графічного підпису. І тоді вона повертає D3DBlob, що є буфер, який зберігає серіалізований підпис. Та також вона не обов'язково повертає D3DBlob, який буде зберігати якісь там повідомлення, якщо була помилка у здійснюванні цієї функції. І якщо ви не знаєте, що таке id3dblob є, це є просто буфер, отже він у собі зберігає вказівник та розмір блоку пам'яті, якого він зберігає у собі. Отже, ця функція повертає нам власне цей блок пам'яті, якого ми мусимо передати до цієї функції. І також не обов'язково блок пам'яті, якщо була помилка у здійснюванні. Тепер спочатку подивимося на цей root signature version. Ми будемо застосовувати версію 1.0, бо ми нічого новішого не будемо застосовувати у цій серії. Але просто знайте, що є новша версія, якщо ви хочете про неї читати, то ви можете ось тут перейти на це посилання і подивитися, що там нового є. А якщо ми подивимося на той root signature desk, ну то тоді ми маємо всю дану потрібну для створення графічного підпису. Ви бачите, що тут є ті статичні самплери, яких ми будемо передавати. Є також якісь там позначки, які ми можемо також передавати. І ось тут є маси в таблиці дескрипторів, тільки що тут ми їх називаємо root parameter. І є причина на цього, бо той root parameter не мусить бути таблиця дескрипторів. Це може бути константне, та також може бути дескриптор до якогось там буферу, але тільки буферу. Ми ці два особливості цієї структури не будемо застосовувати. Ми тільки будемо застосовувати таблицю дескрипторів. Отже, ми не мусимо про них журитися, але просто знайте, що вони існують, і їх також можна застосовувати. Отже, на початку є parameter type, і тут будемо передавати parameter type descriptor table. І наступно маємо наш descriptor table, але перед тим, що до нього дійдемо, є також ще shader visibility. І це вказує, для яких шейдерів у графічному конвеєрі є ці дескриптори видимі. Отже, ми можемо, наприклад, обмежити, щоб вони були видимі тільки для вершинного шейдера, або для піксельного, або якісь там інші. Я цього не буду застосовувати, так що я завжди буду передавати, що наші дескриптори видимі для всіх шейдерів, і не журитися проти деталей. Тепер, якщо повернемося тут, можемо подивитися, що знаходиться у таблиці дескрипторів. І тут ми зберігаємо Massive Descriptor Range, отже ці менші діапазони, про яких я у слайдах говорив. Якщо ми подивимося на цей діапазон, він називається D3D12 Descriptor Range, то він зберігає 5 значення у собі. Є тип, що так само як у слайдах, є кількість дескрипторів, є початковий регістр у шейдері, також є ось тут SUV. Але є ще одне значення – register space. Ми цього значення не будемо використовувати. Просто знайте, що регістри можуть мати індекс та бути у якомусь там просторі. Ми цю функцію не будемо застосовувати, отже ми тут будемо просто передавати нуля і не журитися про це. Отже, це є все, що нам потрібно, щоб творити наш графічний підпис. Так що тепер це можемо закодувати. У коді ми спочатку творимо змінну signature desk, яка на тепер є пуста. Після цього ми творимо дві зміни – SerializeRootSig і ErrorBlob, і вони обидва є D3DBlob. Ми тут будемо встановлювати нуля, бо ця функція буде повертати нам ці буфери, отже ми не мусимо виділювати пам'ять. І тоді ми передаємо це все до тієї функції – SerializeRootSignature. Ми передаємо, що версія нашого підпису буде 1.0, і все тут буде правильно передане. Отже, тепер можемо виповнити цю зміну. Так що ось тут я це почав робити. Я створив нову зміну RootParameters, яка зберігає два елементи RootParameter у собі. І на тепер вона пуста є, пізніше її виповнимо. І ми її передаємо до цей signature desk ось тут, тобто її кількість та вказівник до неї. На тепер я залишив ті статичні семплери та позначки невиповнені, бо ми їхню документацію ще не переходили. Ми пізніше до них повернемося. Тепер я буду зберігати два елементи у RootParameters, отже я буду творити два таблиці дескрипторів. У слайдах, якщо ви пам'ятаєте, я перейшов приклад, де ми мали графічний конвеєр, який приймав константний буфер та текстуру, і ми створили до нього графічний підпис, який мав тільки одну таблицю дескрипторів. І у нашій аплікації графічний конвеєр буде також тільки приймати один константний буфер та одну текстуру. Але ми не будемо зберігати дескриптори для константного буферу та текстури біля себе у пам'яті.
Коли ми творимо дескриптори для текстур спонзи, ми спочатку виділюємо пам'ять для всіх текстур та виділюємо пам'ять для їхніх дескрипторів. Отже, вони всі будуть мати дескриптори свої послідовно у пам'яті у одному блоку у купі дескриптор. І тоді ми будемо творити константний буфер, якого ми ще не створили. Але є один константний буфер для цієї спонзи, а спонза має багато текстур у собі. Отже, є неможливо, щоб кожна текстура зберігала константний буфер біля себе у купі дескриптор. Є багато текстур, а один константний буфер, отже просто неможливо. Через це нам треба приймати дескриптори з двох різних діапазонів. І це означає, що нам треба створити два таблиці дескрипторів. Отже, це й чому я організую наш код у такий спосіб. Вертаючи до коду, я створив першу таблицю дескрипторів, яка буде приймати текстуру. Отже, я створив нову зміну table1range, і ця зміна зберігає внутрішній діапазон цієї таблиці. Ця таблиця приймає одного дескриптора, отже вона тільки буде у собі зберігати один внутрішній діапазон. І цей діапазон приймає дескриптори типу SRV, отже текстури. Він буде приймати тільки одного дескриптора, його base shader register дорівнює до нуля, бо якщо ми підемо до піксельного шейдера, то наша текстура має регістр T0, отже індекс нуля, так само як ми тут передаємо. Наш register space буде 0, так як я попередньо пояснював, і наш SUV буде дорівнювати до нуля, бо ми хочемо приймати першого дескриптора у таблиці дескрипторів. Тоді, якщо ми підемо до нашої root parameters, ми вказуємо, що цей root parameter то буде таблиця дескрипторів, ось тут передаємо цей тип, і ми передаємо наші descriptor ranges, отже передаємо вказівник до table1range і кількість тих внутрішніх діапазонів, що буде просто дорівнювати до 1. І ця таблиця буде видима для всіх шейдерів у середині графічного конвеєру, тобто shader visibility O. І так ми створили першу таблицю. А тут код, який творить другу таблицю, яка приймає константний буфер. Все дуже подібно до попереднього коду. Ми творимо зміну table2range, яка зберігає внутрішній діапазон цієї таблиці, і тут встановлюємо її значення. Ми встановлюємо докладно ті самі значення, однака різниця є для range type, де ми передаємо CBV замість SRV, бо ми приймаємо константний буфер. І тоді ми виповнюємо root parameters, але з індексом 1 цей раз замість 0. І все тут також так само ми передаємо, хіба що то, що ми змінили table1range на table2range. І тепер ми передаємо ці два таблиці дескрипторів до root signature desk. Отже, тепер перейдемо, як нам створити ці статичні самплери та передати правильні позначки до цієї структури. Вертаючи до структури root signature desk, ми спочатку подивимося, які позначки тут можемо передати. Отже, якщо подивимося, які опції існують, ну тут вони є. Ми можемо багато речей тут обмежувати або дозволяти, але ми тільки будемо використовувати позначок allow input assembler input layout. І він дозволяє, щоб ми могли краще налаштовувати вхідний assembler у нашій програмі. Так що ми його будемо тепер передавати. Так що у коді тут я його передаю до signature desk. Так що бачите, передаю власно цей позначок. А тепер подивимося на статичні самплери. Отже, вони мають тип static sampler desk. І ця структура має дуже багато поля у собі, так що перейдемо їх всіх тепер. Перше поле – це фільтр, і воно вказує, який метод хочемо використовувати для інтерполяції текселів. Ми у софтварному растеризаторі закодували методу найближчого сусіда та білініну інтерполяцію, але бачите, що є багато більше можливостей у графічному процесорі. Отже, ви побачите, що ім'я тих фільтрів використовують слова min, mag і mip. Min вказує, яку методу використовуємо для інтерполяції, коли тексель менше як один піксель. Mag вказує, як ми хочемо інтерполювати тексели, якщо вони більші як один піксель. А mip вказує, як ми хочемо інтерполювати mip levels. Ми на тепер mip levels не використовуємо, отже ми тут будемо передавати методу point, або найближчого сусіда, бо тоді це буде функціонувати так, якби ця опція не існувала. Отже, якщо ви хочете інтерполювати тексели, використовуючи методу найближчого сусіда у всіх випадках, ну то тоді ви використовуєте фільтр min-mag-mip-point. А якщо ви хочете використовувати методу білінійної інтерполяції, ну то тоді ми можемо використовувати фільтр min-mag-linear. Linear означає білінійна інтерполяція, а mip буде дорівнювати до point. Отже, ми якраз у нашій аплікації будемо ось цей фільтр використовувати. І це буде функціонувати подібно до нашого софтварного растеризатора. Наступні поля – це address U, address V і address W, і вони вказують, як ми хочемо обробляти кордони. Якщо ми на них подивимося, побачимо, що є ось такі опції. Ми можемо, наприклад, повторювати текстуру після кордону, ми можемо відзеркалювати її, ми можемо мати колір на кордоні та є ще інші опції. Ми будемо використовувати address mode wrap, бо це буде функціонувати так, як наш софтварний растеризатор функціонує для спонзи.
Після цього є MIP-LAR bias, і ми не використовуємо MIP-levels, отже тут можемо встановити нуля. Наступно є Max Anisotropy, і ми не використовуємо фільтр Anisotropic, отже ми можемо тут також нуля встановити і ігнорувати це поле. Тоді є Comparison Function, і це використовується, якщо ми будемо фільтрувати та тоді порівнювати значення у фільтрації. Ми цієї функції не використовуємо, отже ми тут передамо FunkNever. Після цього є Border Color. Ми не будемо використовувати Address Mode Border, отже тут можемо також встановити нуля. Тоді є MinLAR і MaxLAR. І це тільки використовується для MIP Levels. Ми тут також будемо нуля встановлювати, бо ми цього просто не використовуємо. І на кінець маємо Shader Register. У нашому коді наш семплер використовує регістр 0, отже тут будемо встановлювати нуля. А Register Space також буде 0, так як у таблицях, а Shader Visibility буде Visibility All. Отже, у коді це буде ось так виглядати. Так що я створив зміну static sampler desk. Ми передаємо білінійну інтерполяцію як наш фільтр. Ми будемо повторювати нашу текстуру після кордону. І тут всюди інше передаємо ці значення, яких я переходив. І тоді ми цю зміну передаємо до нашої pstatic samplers як адреса. І вказуємо, що ми одного семплера передаємо до цього конвеєра. Отже, якщо ми тепер компілюємо наш код, ну то ми бачимо, що все працює так, як воно повинно. І щоб докінчити творення графічного підпису, ми на кінець викликаємо функцію createRootSignature, яка передає нуля для NodeMask, вона передає пам'ять від SerializeRootSignature до цієї функції та розмір цієї пам'яті, і ми на кінець отримуємо наш графічний підпис, якого я створив у структурі DX12 Rasterizer, отже ось тут він є, ModelRootSignature, і він є типу ID3D12RootSignature. І після цього нам тоді можна видалити цю пам'ять, яку ми зберігаємо у SerializeRootSignature та ErrorBlob. Так що ось тут ми це якраз робимо. Ми провіримо, чи вони зберігають якусь пам'ять у собі, і якщо так, ми викликаємо release, що є методи того типу. І якщо ми тепер компілюємо, все працює, немає жодних помилок, і ми можемо тепер подивитися, як створити графічний конвеєр. Щоби створити графічний конвеєр, ми будемо застосовувати функцію createGraphicsPipelineState. Отже, ця функція приймає цю структуру GraphicsPipelineStateDesk, і тоді вона нам повертає об'єкт типу ID3D12PipelineState. Так що подивимося на цю структуру. І ви побачите, що вона дуже багато поля у собі має. Якраз це є більша версія, як то, що я показував у слайдах, бо я у слайдах все навіть не міг змістити. Спочатку ця структура приймає графічний підпис, якого ми щойно створили, так що ми його просто передамо. Тоді ми можемо передати D3D12 Shader Bytecode для вершинного та піксельного шейдера. Для тих інших стадій ми не мусимо нічого передавати, бо ми їх не будемо використовувати. І є багато інших тут структур, які ми можемо передати, а ми їх пізніше перейдемо. Спочатку зосередимося, як ми можемо передати наші шейдери. Якщо ми подивимося тут на цю структуру D3D12 Shader Bytecode, це є просто буфер, отже вказівник до якоїсь пам'яті і розмір цієї пам'яті. Отже, ми мусимо завантажити наші шейдери від тих, що ми отримали від DXC, і передати їх до тої структури, так що тепер це можемо зробити. У коді я створив нову функцію DX12LoadShader, яка буде завантажувати шейдери та зберігати їх у структурі D3D12ShaderByCode. І ця функція використовує ці функції, щоб завантажити файл, вона викликає malloc, щоб зберегти цих файлів пам'ять, і тоді це все зберігає у середині цієї структури і повертає. Отже, ми тоді будемо використовувати цю функцію ось тут, після цього, що ми створили графічний підпис. Ми творимо структуру D3D12GraphicsPipelineStateDesk, ми передаємо наш графічний підпис, і ми два рази викликаємо цю функцію для VS і PS, отже для вершинного шейдера та піксельного. Пізніше ми виповнимо цю структуру повністю, але після цього, що ми це зробимо, ми тоді це все передаємо до функції createGraphicsPipelineState. І зберігаємо це все у новому полі ModelPipeline, якого я додав до DX12 Rasterizer ось тут, тобто воно є типу PipelineState. Вертаючи до PipelineStateDesk, тепер перейдемо на наступні поля, щоб знати, що в них встановлювати. І наступне поле – це StreamOutput. Ми цю функцію не будемо використовувати, отже тут просто будемо встановлювати нулі. А наступне поле є BlendState, і воно наказує, як ми хочемо мішати кольори з тих, що ми отримуємо від піксельного шейдера, та з тими, які ми зберігаємо у буфері кольору. Отже, у цій структурі маємо перше Alpha to Coverage Enable, що є булеве поле, і тоді маємо Independent Blend Enable. Ми ці два функції не будемо використовувати, отже тут до них передамо False.
a następne pole to masyw, jaki zberihaje elementy typu RenderTargetBlendDesk. I każdy element z tego masywu wskazuje, jak my chcemy mieszać kolory z buferą koloru, jakiego my zberihajemy u cemu indeksu. My nie będziemy zberihać więcej jak jednego buferu koloru, odże my tylko będziemy wypełniać pierwszy element tego masywu. Jeśli my podziwimy się na tę strukturę, ona ma oś ci polia. Odże pierwsze pole wskazuje, czy my będziemy mieszać kolory. My będziemy, odże my przejdziemy tu istynu. Następne pole jest Logic Up Enable. My nie będziemy tę funkcję wykorzystywać, także tu przejdziemy na prawdę i to idzie Logic Up prosto przejdziemy nulia. A następni polia kontrolują, jak my mieszamy kolory. I przejdziemy ich u slajdach, żeby lepiej zrozumieć, jak one funkcjonują. Ci 6 polia tworzą funkcję, jaka przyjmuje dwa argumenty. Pierwszy argument to rezultat pikselnego shaderu. A drugi argument to piksel, z jakim będziemy mieszać kolor, odże to, co znajduje u buferi koloru. I rezultat tej funkcji jest mieszany kolor, jakiego my będziemy zberihać. Odże, pierwsze 3 polia tworzą oś tę formułę, jaka mieszaje RGB kolory. A następne 3 polia tworzą następną formułę, jaka mieszaje tylko alfa. Jeśli my podziwimy się z lewej strony obydwóch równań, my zobaczymy, że my prosto zberihajemy prawą stronę u rezultatu. A z prawej strony, my z początku mamy BlendUp i BlendUp Alpha, co jest funkcji, jaki nakazuje, jak mieszać kolory. Ich kontrolują polia BlendUp i BlendUp Alpha. Później podziwimy się, jakie funkcje my możemy tu wkinuty. Після цього маємо наші два аргументи, але ми їх множимо з двома значеннями. Так що спочатку маємо Source Color і Source Color Alpha, що є просто результат піксельного шейдеру. А ми це множимо з Source Blend і Source Blend Alpha, що є значення, які дають більше контролю над мішанням кольори. Якщо ми подивимося, їх контролюють ті два поля Source Blend і Source Blend Alpha. I це є перший аргумент. А наступний аргумент це Desk Color і Desk Color Alpha, що є просто колір пікселю, з якого ми мішаємо колір. І ми їх множимо з Desk Blend і Desk Blend Alpha, що функціонують в подібний спосіб до Source Blend і Source Blend Alpha. Тепер у нашій аплікації ми хочемо, щоб фрагмент піксельного шейдера переписував то, що знаходиться у буфері. I pamiętajcie, że w tej stadii my już przeszli testowanie głębiny i znajemy, że fragment bliżej do kamery jak to, co u buferi. Odże my je ok z tym, żeby prosto przepisywać to, co znajduje u buferi koloru z rezultatem pikselnego shaderu. Odże jak nam to zrobić? No z początku podziwimy się na typy tych różnych zmian i co my możemy u nich stanowiwać. Także poczynamy z D3D12 Blend. Także oś tu jest cały typ i wszystkie jego możliwe znaczenia. Якщо ми, наприклад, у полі Source Blend будемо встановлювати Blend 0, то тоді Source Color будемо множити з нулем. Якщо ми би встановлювали 1, то ми тоді множимо Source Color з 1. А якщо ми встановлюємо Blend Source Color, то ми тоді будемо множити Source Color з Source Color. Отже, будемо брати Source Color в ступені 2. Якщо бачите, тут є дуже багато можливостей. А тепер подивимося на D3D12 BlendUp. Так що тут є всі функції, які ми можемо використовувати. Є, наприклад, можливість додавати обидва кольори, або їх віднімати, або вибирати той найбільший колір, або найменший. І ми будемо використовувати функцію додавання, бо з неї не легше встановлювати тільки колір піксельного шейдера. Так що ось тут буде результат використовувати цієї функції. Так що бачите, ми тепер додаємо обидва аргументи до себе. І тепер ми не хочемо, щоб ми зберігали який-небудь колір, який знаходиться у буфері пікселі. Ми хочемо його переписувати. Отже, ми можемо просто встановити до Desk Blend і Desk Blend Alpha 0. І якщо ми це зробимо і будемо встановлювати один до Source Blend і Source Blend Alpha, то ми будемо отримувати власне це, що ми хочемо. Так що ось тут ми це робимо. І якщо ми це все спрощуємо, то ми бачимо, що наш результат то просто буде Source Color і Source Color Alpha. Отже, просто колір, який ми отримуємо від пікселі. Шейдера. Тобто з тими вхідними значеннями перетворимо Blend State, щоб воно копіювало фрагменти до буфера кольору. Вертаючи до документації Blend State, є останнє поле, яке ми ще мусимо перейти, і це Render Target Right Mask. І це поле вказує, до яких бітів ми хочемо вписувати кольори від піксельного шейдера. Ми можемо, наприклад, вказати, щоб тільки малювати до найнижніх чи двох бітів нашого пікселя. Або ми можемо наказати, щоб тільки малювати червоний колір, або зелений, або синій, або якийсь там інший. Ми цього не будемо використовувати, ми хочемо до всіх бітів малювати. Отже, ми тут просто перейдемо D3D12 Color Right Enable All.
Тепер, вертаючи до коду, ось тут є, як ми можемо ініціювати цю blend state структуру. Якщо ми передаємо blend enable true, logic enable false, і для source blend передаємо 1, test blend передаємо 0, і blend up є додавання. І це саме для альфа. І тоді render target right mask є right all. І ось так ми ініціюємо цю структуру. Вертаючи до документації, наступне поле – це sample mask, і його використовується, якщо ми застосовуємо MSAA – умалювання об'єктів. Ми цю функцію не використовуємо, отже ми просто встановлюємо один до кожного біту цього числа. І тоді все буде працювати так, якби ця функція не існувала. Наступне поле – це rasterizer state, і воно вказує, як ми растеризуємо трикутники. Отже, подивимося тут, і тут є всі поля цієї структури, так що перейдемо їх один за другим. Маємо спочатку fill mode, і воно вказує, як ми хочемо виповнювати наш трикутник. Ми можемо або його кордони тільки малювати, або його повністю малювати. Ми хочемо трикутники повністю малювати, отже будемо передавати fill mode solid. Тоді маємо Color Mode, і воно дозволяє, щоб ми часами не малювали трикутники. Більшість часу, якщо вони спрямовані від камери. Ми цю функцію тепер не будемо використовувати, пізніше вернемося до неї, але на тепер будемо тут передавати Color Mode None. Тоді наступне поле – це Front Counterclockwise, і воно вказує, у якому порядку вершини трикутника знаходяться, чи вони є за годинковою стрілкою чи проти. Якщо вони є проти, ми тут передаємо істину, а якщо за, то передаємо неправду. І наші трикутники, їхні вершини, не є за годинковою стрілкою, отже тут будемо передавати false. Тоді наступні три поля – це depth bias, depth bias clamp і slope scale depth bias. І вони дозволяють, щоб ми додавали якісь там значення до середини глибини трикутника. Ми їх не будемо використовувати, отже тут будемо просто передавати нуля. Тоді маємо depth clip enabled, і воно вказує, чи ми хочемо відсікати трикутника у просторі Z. Ми хочемо, бо це що ми робимо у нашому софтварному растеризаторі, так що тут будемо передавати істину. Наступно є Multi-Sample Enable і Anti-Alias Line Enable. Ми ці два функції не будемо застосовувати, так що до тих змін передамо False. Тоді маємо For Sample Count, і це пов'язане з MSAA. Ми цю функцію не використовуємо, якщо ми тут передамо нуля, то воно просто вказує, що ми не примусуємо якусь там кількість samples. Отже, тут просто будемо передавати нуля до цієї зміни. І на кінець маємо Conservative Raster, що є інша функція, яку ми не будемо застосовувати, отже тут передамо False. І у коді це буде ось так виглядати. Отже, fill mode є solid, call mode є none, front counterclockwise є false, і depth clip enabled є true. І пам'ятайте, що ми на початку встановлюємо нуля до цієї структури, отже всі інші зміни, які ми не встановлювали тутай, будуть просто зберігати нуля у собі. Наступне поле у Graphic State Desk – це Depth Stencil State, і воно контролює, як ми тестуємо глибину. Отже, ось тут є ця структура. І перше поле цієї структури – це Depth Enable. І воно вказує, чи ми навіть хочемо тестувати глибину у цьому конвеєрі. У нашій аплікації ми хочемо, так що ми тут передамо істину. Тоді є Depth Right Mask. І воно вказує, котрі біти глибини фрагмента ми хочемо зберігати у буфера глибини. Ми хочемо всі біти зберігати, отже ми тут будемо передавати число, де кожен біт дорівнює до 1. Тоді є Depth Funk, і воно вказує, як ми приймаємо фрагмент, дивлячись на його глибину та глибина, яка знаходиться у буфера глибини. Так що ось тут є наші опції на функції, які порівняють ті два глибини. Так що ми, наприклад, можемо тільки приймати фрагмент, якщо його глибина є менша у значенні, як то, що знаходиться у буфері глибини. Ми також можемо тільки приймати фрагмент, якщо його глибина має більше значення, як то, що знаходиться у буфері глибини. І також маємо опції, щоб, наприклад, приймати фрагмент, тільки якщо його глибина дорівнює до глибини, яка знаходиться у буферу глибини. Так що бачите, що є багато різних опцій тут, але ми будемо застосовувати Comparison Function Less, бо ми тільки хочемо приймати фрагмент, якщо він ближче до камери. Отже, у нашій аплікації його глибина має менше значення, як це, що у буфері глибини. Тоді наступні поля є Stencil Enable, Stencil Read Mask, Stencil Write Mask, Front Face і Back Face. І всі ці зміни є пов'язані з функцією Stencil, яку ми не будемо використовувати у нашій аплікації. Отже, ми тут будемо просто передавати нуля і не будемо застосовувати цю функцію. Так що у коді це буде ось так виглядати. Маємо тут Depth Stencil State і передаємо Depth Enable True, Depth Write Mask дорівнює до Depth Write Mask All, що є значення, де кожен біт дорівнює до 1, і ми передаємо Depth Comparison Funk Less.
Наступно, маємо поле Input Layout, і це поле творить відображення між буфер вершин та структуру VS Input у вершинному шейдері. Отже, власне, це відображення, про яке я говорив у слайдах. Якщо ми подивимося на це поле, то воно зберігає у собі масив елементів Input Element Desk. І якщо ми подивимося на ці елементи, ну то ось тут є їхні поля. Так що спочатку є поле Semantic Name. І це Semantic Name, якщо ми подивимося на VS Input, то є просто ось цей ідентифікатор. Тобто Position, то є Semantic Name. І TextCord, то є також Semantic Name. Той 0 не є частина Semantic Name, це якраз є Semantic Index. Отже, Semantic Index, то є той індекс, який знаходиться біля Semantic Name. У середині Position ми не маємо індекс після цього. Отже, за замовчуванням передається 0 у такому прикладі. Так що ми тепер бачимо, дивлячись на які значення ми зберігаємо у поля цієї структури, що нам знадобиться створити два елементи цієї структури. Один елемент буде відображувати дані для положення, а другий для UV-координат або TextCord. У коді ми можемо це тепер вже починати робити. Так що ось тут я створив масив, який називається Input Element Desks, і у нього я створив елемент, який буде відображувати дані для положення, а другий для UV-координати. І тоді я їх обидвох передав до Input Layout. І тепер можемо подивитися, як нам виповнити обидвох з тих змін, щоб вони правильно відображували дані для обидвох елементів VS Input. Наступне поле у структурі Input Element Desks – це формат, і воно вказує, у якому форматі знаходяться дані для цієї зміни, до якої ми відображуємо дані, у буфері вершин. Так що, для положення, наприклад, ми тут передамо R32G32B32 float, а для UV-координати передамо R32G32 float, бо це є як ми тепер зберігаємо ці дані у буфері вершин. Після цього є поле Input Slot, і воно вказує, від якого буферу вершин ми отримуємо дані для цього відображення. Ми тут передаємо число, бо у списку команд ми будемо пізніше прив'язувати буфери вершин. І ми можемо аж 16 таких буферів прив'язувати. Кожен з них буде мати якийсь там індекс, до якого він прив'язується. І тоді ми тут просто передаємо, з якого індексу ми будемо отримувати буфера вершин, який буде зберігати дані, яких ми будемо відображувати до зміни у структурі VS Input у вершинному шейдері. Отже, ми зберігаємо дані для положення та UV у тому самому буфері вершин. Отже, ми будемо його пізніше прив'язувати до індекс 0, і тоді це означає, що для обидвох елементів Input Element Desks ми тут будемо передавати 0 до Input Slot. Отже, у коді це буде ось так виглядати. Так що я тут додав формати, які ми будемо передавати для обидвох з тих елементів, і також для обидвох елементів ми передаємо 0 до Input Slot, бо обидва елементи отримують свої дані від того самого буферу вершин, який буде прив'язаний до індекс 0. Наступне поле – це Align Byte Offset, і воно вказує SUV від початку в пам'яті вершини, де знаходяться дані, яких ми хочемо отримати від буфера вершин та відображувати. Отже, для положення воно знаходиться на самому початку пам'яті вершини, отже його SUV буде дорівнювати до 0, а UV знаходиться відразу після положення у пам'яті, отже його SUV буде 12 байти. Ми можемо самі обчислювати SUV для кожних з наших елементів, але DX12 дає нам дуже корисну зміну, яка називається D3D12 Append Align Element. І вона просто вказує, що цей елемент, тобто цей Input Element Desk, його пам'ять знаходиться відразу після попереднього. І якщо немає попереднього, то його SUV просто дорівнює до 0. Отже, ми можемо просто використовувати D3D Append Align Element для обидвох з наших Input Element Desks у масиві, і тоді все буде правильно обчислене. На кінець маємо поля Input Slot Class і Instance Data Step Rate. Input Slot Class питає нас, чи дану, яку ми відображуємо тутай, чи вона міняється від вершини до вершини, чи від об'єкту до об'єкту. Бо у DX12 є можливо, щоби малювати багато об'єктів у одній команді. І тоді можна також прив'язувати не тільки буфери вершин, а буфери об'єктів, де дані, які ми передаємо до вершинного шейдера, міняються тільки від одного об'єкта до другого. Ми цю функцію не будемо використовувати, і тепер у нашому коді ми будемо передавати дані від буфери вершин. Отже, ми накажемо, що наша дана міняється від вершини до вершини. І Instance Data Step Rate тільки використовується, якщо це відображення, яке ми тепер творимо, є для об'єктів, а не для вершин. Отже, тут ми це не будемо використовувати і просто передамо тут нуля.
Отже, у коді ми докінчили виповнювати наші структури та творити відображення. Отже, ось тут ми передаємо до Align Byte Offset для обидвох елементів масиву D3D12 Append Align Element. А для Input Slot Class ми передаємо ось тут D3D12 Input Classification per Vertex Data, що просто вказує, що наші дані міняються від вершини до вершини, або по-іншому пояснене, ми отримуємо дані від буфер вершин, а не від буфер об'єктів. І у такий спосіб ми створили наш Input Layout, так що ми тепер відображуємо правильно дані від буфер вершин до, власно, нашої структури VS Input та до вершинного шейдера. Вертаючи до структури Graphic State Desk, ми тут маємо наступне поле IB Strip Cut Value, і це знову якась там функція, яку ми не будемо використовувати, так що ми тут передамо нуля до цієї структури. Тоді маємо Primitive Topology Type, і це вказує, які об'єкти ми справді малюємо, бо ми не дотепер просто будемо малювати трикутники, але ми би могли малювати лінії, точки або patches, що якийсь об'єкт, якого я не буду переходити, але ви можете самі більше про нього прочитати. Так що ви бачите, що ми справді не є обмежені до трикутників, ми можемо інші речі малювати. Але у нашому коді ми будемо передавати Topology Type Triangle, бо ми хочемо спонзу малювати. Тоді маємо поле numRenderTargets, і це вказує кількість renderTargets, або буфери кольорів, яких ми будемо прив'язувати, коли ми малюємо, використовуючи цей графічний конвеєр. У нашому коді ми тільки один буфер колір будемо прив'язувати, так що тут передамо один. І тоді ми мусимо передати формат цього буферу до того масиву. Ви бачите, що ми можемо аж 8 буфери кольорів прив'язувати до піксельного шейдера. І ми просто передамо формат нашого буфера кольору до цього масиву, до першого елементу цього масиву. І тоді маємо DSV формат, що є просто формат буфера глибини. Так що ми тут просто його передамо. І на кінець маємо ось тут Sample Desk. І Sample Desk вказує кількість samples, що ми зберігаємо у буфери кольору та глибини. Ми їх творили, щоб їхній count був 1, а quality був 0. Так що ми це саме передамо до графічного конвеєра. Тоді маємо Node Mask, так як попередньо ми тут просто передаємо нуля. Тоді маємо Cached PSO, і Cached PSO це є знову функція, яку ми не будемо застосовувати, так що ми тут передамо нуля. І на кінець маємо позначки. І якраз для графічних конвеєрів немає жодних позначків, яких ми будемо застосовувати, так що ми передамо нуля або none tutaj. Так що у коді це буде ось так виглядати. Так що до Primitive Topology Type ми передаємо, що ми трикутники малюємо у цьому конвеєрі. Ми тоді передаємо кількість буфери кольорів, ще й один, і передаємо їхній формат. Ми передаємо формат буфера глибини, і тоді передаємо до sample desk count 1. І у такий спосіб, якщо ми компілюємо, ми бачимо, що немає помилок, ми правильно творимо графічний конвеєр. Тепер, творення графічного конвеєру – це дуже повільний процес. Отже, ми не хочемо його витворити зачасто. Зазвичай є найкраще, якщо ми можемо творити графічні конвеєри перед тим, що ми мусимо малювати нашу гру, а не під час її здійснення. Але часами ми є обмежені і ми часами мусимо створити ті графічні конвеєри, просто розумійте, що ця функція дуже повільна, і вона мусить компілювати код та багато інші речі виконувати. Але ми тепер є готові, щоби використовувати цей графічний конвеєр та малювати наші моделі. Щоби малювати спонзу, нам знадобиться додати команди у списку команд, щоби врешті малювати її, застосовуючи усі ресурси та об'єкти, які ми дотепер створили. DX12 та всі інші графічні APIs здійснюють малювання, прив'язуючи різні ресурси та об'єкти, та тоді викликаючи команду малювання, яка буде тільки застосовувати ресурси, які є прив'язані. Отже, у нашому коді тепер ми тільки очищуємо буфер кольору та глибини у списку команд. Але нам тепер буде треба додати команду, щоби прив'язати буфер кольору, глибини, вершин, індексів, та ще графічний конвеєр треба прив'язати, графічний підпис, та прив'язати усі дескриптори та ресурси, які наші шейдери будуть застосовувати. І тільки тоді ми можемо наказати у DX12, щоби він почав малювати спонзу. І він буде це робити, застосовуючи усі ці ресурси, які ми прив'язали. Так що почнемо з прив'язування буфери глибини та кольору. Щоби їх прив'язати, ми будемо використовувати функцію OMSetRenderTargets, яка власне це виконує. А після цього нам знадобиться передати Viewport та Scissor Rect, які будуть вказувати, до яких частин буфери кольору ми справді хочемо малювати. Viewport або область перегляду – це прямокутник, який наказує, до якої частини рендер-ціль перетворюються координати NDC.
Отже, якщо це є наш простір NDC, і ми до нього намалювали ці два трикутники, ну, то ми можемо їх відображувати не до цілого буфера кольору, а й до якогось там меншого прямокутника у середині його. І цей менший прямокутник є, власне, наш область перегляду, або наш viewport. І також дуже важливий факт, з точки зору цих трикутників, простір текселів є тільки то, що знаходиться у цьому меншому прямокутнику, а не у цілому буфері. Отже, початок системи координат у просторі пікселів для цих трикутників не буде нижній лівий кут цього буферу, а буде нижній лівий кут цього прямокутника. Так що речі трошки по-іншому функціонують, але трикутники далі будуть правильно намальовані у середині цього прямокутнику. Також область перегляду дозволяє, щоб малювати зі розділеним екраном. Отже, ось тут є ігра, де два люди грають в цей сам час, отже вона малює гру два рази. Перший раз, коли вона буде малювати гру, вона буде малювати до монітора, але у viewport або у область перегляду, який тільки покриває ліву половину екрана. А другий раз, коли вона буде його малювати, вона буде малювати до область перегляду, який тільки покриває праву половину екрана. І у такий спосіб ми будемо два рази малювати гру в цей сам буфер. Тепер, щоб передати прямокутника для viewport у списку команд, ми застосовуємо функцію rsSetViewport, так що тепер це можемо зробити. У коді я додав два нові поля RenderWidth і RenderHeight до DX12 Rasterizer, бо ми їх будемо потребувати для пізнішого використовування. І ми до них присвоюємо Width і Height на початку DX12 Rasterizer Create. Тепер першу функцію, яку ми будемо застосовувати, це omSetRenderTargets. І ця функція на початку приймає кількість дескрипторів для буфери кольору, яких ми прив'язуємо. І тоді ми передаємо ці дескриптори. Тоді ми маємо ось тут булевий тип, який вказує, чи ми використовуємо якусь там функцію з купи дескриптор. Ми ту функцію не використовуємо, так що тут передамо нуля або false. І тоді ми передаємо дескриптора для буфери глибини. Наступну функцію, яку ми будемо застосовувати, це rsSetViewport. І ця функція приймає масив об'єктів типу D3D12Viewport. Якщо ми подивимося на цей об'єкт, то він вказує розмір прямокутника, отже його положення з вищого лівого кута прямокутника, тоді ширину та висоту, і тоді найменшу глибину, яку ми можемо зберігати, і найбільшу глибину. І ми це все можемо тепер вжити у нашому коді. Так що якщо ми підемо до win32graphics.cpp, тут, де ми творимо список команд і здійснюємо малювання кадру в головному циклі, то ми спочатку, після очищування обидвох буферів, викликаємо omSetRenderTargets. І ми передаємо дескриптор для буфера кольору ось тут, дивлячись на котру кадру ми тепер малюємо, чи ми малюємо до одного першого буфера нашого swapchain, чи до другого. І тоді ми передаємо дескриптора для буфера глибини. І тоді ми творимо наш viewport, тобто його вищий лівий кут, то він буде мати координат 0 і 0, а DX12 зазвичай функціонує систему координат, де початок є зліва нагору, а не зліва внизу. І тоді ми передаємо ширину та висоту, що є Rasterizer Render Width і Rasterizer Render Height. Тобто ми будемо малювати до цілого буферу кольору. І тоді наш min depth то є 0 і max depth є 1. І ми тоді це все передаємо до rsViewport. Так що ось так ми передаємо наш область перегляду. Наступну річ, яку нам знадобиться прив'язати, це Scissor Rect, або прямокутник відсікання. І це прямокутник, який наказує, які пікселі зберігати у рендер-ціль після проєктування та малювання. Отже, що я маю на увазі? Ось тут є простір NDC, і ми тут намалювали два трикутники. І тепер ми будемо хотіли, щоб вони малювали до цілого буферу кольору. Але ми тільки хочемо зберігати ті пікселі, які знаходяться у меншому прямокутнику. Цей менший прямокутник є, власне, Scissor Rect, або прямокутник відсікання. Так що ось тут ви бачите цей результат. Отже, наш простір пікселів для цих трикутників далі буде цілий буфер кольору, а не так, як то, що ми мали у область перегляду. Але ми тільки зберігаємо ті пікселі, які знаходяться у цьому меншому прямокутнику. Так що ви бачите, що ми трохи якби відсікали обидва трикутники, щоб ми тільки зберігали ті пікселі у цьому меншому прямокутнику. І це є ж функція, власне, Scissor Rect. Ми часто використовуємо цю функцію для малювання UI. І щоб прив'язати Scissor Rect, викличемо функцію rsSetScissorRect. І у нашому коді ми не хочемо справді використовувати цю функцію, отже прямокутник відсікання буде просто цілий буфер. Отже, ми не будемо відсікати наші трикутники в який-небудь там дивний спосіб, так як тут у слайдах показано.
Funkcja RS Scissor Rect przyjmuje masę w obiektyw typu D3D12 Rect, obdzie naszej prямокутnikie wycikania. I u kodi my to budemo oś tak wykorzystować, także my stworzymy D3D12 Rect Scissor Rect i my tu budemo peredawate prямокутnik, jaki maje rozmiar naszego buferu koloru. Tobto jego lewy koordynat dorównie do nula, prawy dorównie do szerenie buferu, wyższy dorównie do nula i niższy dorównie do wysoty naszego buferu. I my to prosto peredajemy do RS Scissor Rect. Następno budemo przywiązywać buffer indeksów i żeby to zrobić, zastosowujemy funkcję IACIndexBuffer. I ta funkcja, ona przyjmuje argument typu D3D12IndexBufferView. I ta struktura, ona przyjmuje adresu do naszego buferu, jego rozmiar u bajtów, ta tedy format jego. Tobto u kodi my budemo musieli otrzymać własną tę adresu. Także ja wже stworzę kod, jaki przywiązuje cej buffer. My beremo nasz model sponsa i tedy my tworzymy cej index buffer view ось тут. My передаємо adresu do naszego buferu indeksów, także ja beru tutaj GPU index buffer від теперішнього modelu i wykликаю metodu getGPuVirtualAddress, яка отримує адресу цього ресурсу. Тоді я передаю розмір буфер індексів ось тут, тобто я обчислюю розмір U32 з кількість індексів у нашому моделі, і тоді формат то є просто R32UInt, і тоді це все передаємо до IACE Index Buffer. A żeby przywiązać buffer wyrzyn, my zastosowujemy funkcję IACE Vertex Buffers. Także ta funkcja na początku przyjmuje start slot, że i własno indeks, do jakiego my jej przywiązujemy. Ja raniej kazał, że my będziemy przywiązywać do indeksu 0, także tu передаємо 0. Tedy my передаємо kilki z buferów, jakich my przywiązujemy i masyw ich views, tobto Vertex Buffer View. My przywiązujemy jeden buffer, także tu передаємо 1 i stworzymy jedną strukturę typu Vertex Buffer View. Ta struktura podobna do Index Buffer View, my передаємо адресу до нашого буферу у VRAM, ми передаємо розмір його у байтів, і тоді ми передаємо кількість байтів, що ми хочемо перескакувати, щоб перейти від одної вершини до другої. У нашому коді це буде просто розмір одної вершини, тобто розмір положення та UV. I u kodi ja stworzę kod, jaki to все вже виконує. Także ja stworzę zmianę dla Vertex Buffer View. Ja передав адресу у VRAM dla naszego buferu wersin. Ja obczyslił rozmiar цього буферу, використовуючи зміну Vertex Count та rozmiar wersiny. I nasz stride in bytes to jest prosto rozmiar wersiny. I це все ми передаємо до IACE Vertex Buffers. Także це jak ми прив'язуємо буфер вершин. І ми передаємо його input slot, щоб воно було 0, так як ми очікуємо у графічному конвеєрі. Następno nam znadobiться wyklikati funkcję IACE Primitive Topology, jaka wskazuje u spisku komand, jak nasze trikutniki u buferi wersin ta indeksów jest połączeni. Отже, ця функція приймає об'єкт типу D3D12 Primitive Topology. Якщо ми подивимося на цей об'єкт, ну він має дуже багато різних значень, які він приймає. Більш-менш ми можемо наказати, що наші трикутники є трошки оптимізовані у форматі. Отже, якщо ми, наприклад, маємо один трикутник і ми додамо одну вершину, ну то ця вершина може створити другого трикутника, який є сполучений з попереднім. І у такий спосіб ми можемо оптимізувати та менше вершини та індексів зберігати. Ми ці функції не використовуємо, ми просто зберігаємо список трикутників. Отже, ми тут передамо D3D Primitive Topology Triangle List, бо це є як ми сполучуємо наші трикутники. У коді ми просто викликаємо цю функцію після цього, що ми прив'язали буфер індексів та вершин. Наступно ми прив'язуємо графічний підпис та графічний конвеєр, так що ми викликаємо функцію setGraphicsRootSignature і передаємо графічний підпис та setPipelineState і передаємо графічний конвеєр. Наступно ми хочемо прив'язати купу дескриптор, яка зберігає дескриптори для шейдерів. Але є проблема, ми цю купу ще навіть не створили. Отже, ми не маємо дескриптори для текстур, і ми навіть не створили буфер, який буде зберігати перетворення, яке ми передаємо до вершинного шейдера. Отже, нам ще це треба зробити у аплікації. А після цього ми будемо хотіли прив'язати таблицю дескрипторів. І ця функція setGraphicsRootDescriptorTable це виконує, вона просто приймає індекс таблиці, і вона приймає об'єкт типу D3D12GPUDescriptorHandle. Але ми дотепер тільки творили об'єкти типу D3D12CPUDescriptorHandle. Отже, як нам отримати власно цю структуру? DX12 розділює концепцію дескриптора на дві частини. Є CPUDescriptorHandles і GPUDescriptorHandles. CPU Descriptor Handle – це вказівник до дескриптора, якого аплікація і драйвер можуть завантажувати та змінювати. А GPU Descriptor Handle – це вказівник до дескриптора, якого шейдер може завантажувати. Аплікація не має прямий доступ до тих дескрипторів.
А текстури спонзи мусять бути GPU-дескриптори, і це саме правда для константного буферу для вершинного шейдера. Якщо аплікація не має прямий доступ до GPU-дескриптори, як маємо їх творити та ініціювати? Ну, коли ми творимо дескриптори, ми спочатку виділяємо дескриптора від купи, та тоді викликаємо функцію для його ініціалізації, так як createRenderTargetView. І ця функція та інші подібні до неї приймають D3D12 CPU Descriptor Handle, так що пройдемо процес творення цілого дескриптора, щоб краще зрозуміти, як це все працює. Ось тут є дескрипторна купа. Ми спочатку виділяємо пам'ять для одного дескриптора. Тоді ми отримуємо від цієї купи D3D12 CPU Descriptor Handle, який вказує на пам'ять цього дескриптора, якого ми щойно виділили. Тоді ми передаємо цей handle до функції таке createRenderTargetView. І ця функція тоді буде ініціювати власно цього дескриптора. Так що це є як цей цілий процес функціонує. Існують подібні функції для ініціювання CBV та SRV дескрипторів, отже ми їх якраз будемо використовувати для нашої константної буфер та для наших текстур. А якщо ми створимо купу з позначкою ShaderVisible, то внутрішньо у купі буде масив для GPU дескрипторів, і цей масив видимий для GPU. Отже, ось тут є приклад, як це все буде уложене у драйвері. Маємо CPU дескриптори і GPU дескриптори, які видимі для графічного процесора. І кожен дескриптор має CPU та GPU версію, отже значення used вказує вживану кількість обидвох масивів. Так що ось тут є наш used, і він також вказує на кількість дескрипторів вжиті у CPU масиві та у GPU масиві, бо справді це ті самі дескриптори просто розділені у пам'яті. Отже, тепер перейдемо процес творення одного дескриптора. Спочатку ми виділюємо пам'ять для дескриптора. Тоді, коли ми викликаємо функції для ініціалізації дескриптора, вона паралельно буде ініціалізувати GPU дескриптора, і ця ініціалізація відбувається відразу. Отже, ми отримуємо від купи дескриптор CPU Descriptor Handle, якого ми передаємо до функцію, так як Create Shader Resource View, що творить дескриптора типу SRV. Ми цю функцію пізніше будемо застосовувати. Ця функція тоді повертається назад, і вона ініціює CPU дескриптора, і відразу тоді ще ініціює GPU дескриптора. Отже, це є як ми можемо створити GPU дескриптори, яких ми можемо передавати до шейдерів. Нам ще залишається одна проблема, бо ми не знаємо, як отримати GPU Descriptor Handles, яких ми будемо пізніше потребувати. Ну, ми можемо використати функції, дуже подібні до тих, які повертають нам CPU Descriptor Handles. Отже, щоб отримати CPU Descriptor Handles, ми використовуємо ось цю функцію, а щоб отримати GPU Descriptor Handles, ми просто будемо використовувати GetGPU Descriptor Handle for heap start. І ми також отримували розмір дескриптора, застосовуючи функцію getDescriptorHandleIncrementSize. І цей розмір буде докладно такий самий для CPU дескрипторів і для GPU дескрипторів, отже ми можемо його для обидвох використовувати. Отже, маємо можливість передавати GPU дескриптори до функцій у DX12. Тепер є одну річ, на яку треба вважати, і це є, щоби не присвоювати нові значення для GPU дескриптори під час їхнього використання у GPU. Бо ініціалізація, так як викликання функції createRenderTargetView або createShaderResourceView, відбувається відразу. Отже, можемо створити помилки, якщо ми переписуємо дескриптора під час його завантаження у GPU. І у нашому коді ми тепер чекаємо, щоби кадра закінчилася перед тим, що почнемо здійснювати наступну. Отже, не будемо творити цю помилку, бо коли ми чекаємо, ми ніколи не переписуємо дескриптори. Так що тепер ми можемо додати можливість у дескрипторній купі, щоби ми отримували GPU Descriptor Handles. У коді я додав новий аргумент до функції DX12DescriptorHeapCreate, щоб ми могли передати позначки для нашої купи. Якщо ми не передаємо цей аргумент, то ми будемо просто встановлювати до нього HeapFlagNone, що й то, що ми попередньо робили. І тоді ми просто передаємо ці позначки до description.flags, і тоді творимо купу дескрипторів. І тоді я у DX12Rasterizer додав нову купу, яка називається ShaderDeskHeap, і тут будемо зберігати дескриптори для ресурсів, яких використовуємо у шейдері. І у середині DX12RasterizerCreate, ось тут, ми будемо ініціювати це нове поле. Так що ми викликаємо DX12DescriptorHeapCreate, ми передаємо, що наші дескриптори є типу CBV, SRV, UAV, ми 50 з них будемо ось тут творити, і тоді ми передаємо HeapFlagShaderVisible. І у такий спосіб ми маємо дескрипторну купу, яку ми можемо застосовувати для ресурсів у шейдері.
Наступно, коли ми викликаємо DX12 Descriptor Allocate, ми хочемо повертати не тільки CPU Descriptor Handle, а також ще GPU Descriptor Handle, бо деякі ресурси будуть потребувати той GPU Descriptor Handle. Отже, зараз я додам цю функцію. Отже, ось тут я це зробив. Я перемінив функцію, щоб вона не повертала яке-небудь значення, а щоб вона приймала як аргумент вказівник до CPU Descriptor Handle і GPU Descriptor Handle. І це буде спосіб, що ми будемо повертати ті два змінні. Отже, якщо користувач передав CPU Handle, ну то тоді ми будемо передавати власно цей CPU Handle. Так що ми будемо виконувати логіку, яку ми дотепер використовували. Тобто викликаємо getCPU Descriptor Handle for heap start, отримуємо адресу цей Handle і його просто тоді повертаємо у цьому аргументі. А якщо ми отримуємо GPU Handle, то ми докладно цей сам процес перейдемо, тільки тепер застосовуючи GPU Descriptor Handle. Отже, ми викликаємо getGPU Descriptor Handle for heap start. Ми тоді використовуємо цей сам step size, що ми використовували для CPU Descriptor Handles, і ми встановлюємо наш результат у цьому аргументі. І на кінець ми додаємо до heap current element 1, бо ми просто виділили пам'ять для одного дескриптора у цьому процесі. Так що це як ми будемо отримувати GPU дескриптори. І коли ми компілюємо, то ми бачимо, що тепер маємо помилки, бо ми змінили, які аргументи і що повертається функція. Так що тепер я переміню це все, щоб ми не мали ті помилки. Отже, у нас вже немає помилок. І тепер будемо хотіли творити дескриптори для текстур, яких ми творимо, коли ми завантажуємо модель. Так що у структурі текстури я додав GPU Descriptor Handle, і тепер будемо ініціювати цю нову змінну. Щоби ініціювати дескриптора для текстур, ми будемо застосовувати функцію Create Shader Resource View. Отже, ця функція приймає три аргументи. Перший аргумент – це ресурс, для якого ми хочемо створити дескриптора. Тоді ми передаємо Shader Resource View Desk, якого ми зараз перейдемо. І тоді передаємо D3D12 CPU Descriptor Handle, що вказує, у якого дескриптора ми хочемо зберігати результат цієї функції. І пам'ятайте, що це в цей сам час буде ініціювати дескриптора для графічного процесора, а не тільки CPU Descriptor Handle. Отже, якщо ми подивимося на структуру Shader Resource View Desk, ця структура має ось такі поля. Спочатку ми передаємо формат нашого ресурсу. Тоді ми передаємо його View Dimension, що просто вказує, який тип ресурс це є. Ми будемо творити дескриптора для Texture 2D, отже ми власне це значення передамо. Тоді маємо зміну Shader for Component Mapping. І ця зміна дозволяє, щоб ми перемінювали ім'я каналів. Наприклад, якщо маємо Texel і він зберігає у червоному каналі якийсь там колір, ми можемо перемінити його, використовуючи цю зміну, щоб Shader думав, що він справді зелений канал. І тоді Shader буде думати, що зелений канал у пам'яті справді є червоний канал. Отже, можемо трошки мішати, котрі канали мають які ім'я. Ми цього не будемо застосовувати, отже ми тут передамо значення, щоб не мішати наші канали. Тоді, дивлячись на те, що ми передали до View Dimension, нам слід виповнити одну з тих структур. Ми передали, що наш ресурс є Texture2D, отже виповнимо D3D12 Text2D SRV. І якщо ми подивимося на цю структуру, то вона приймає 4 поля. Перше поле вказує, що й найбільш детальне миплево. Ми тут просто передамо нуля, бо ми тільки зберігаємо один миплево, коли ми творимо наш ресурс. Тоді маємо кількість миплевоз. Наш ресурс має один, так що тут передамо один. Тоді маємо Plane Slice, і це застосовується, якщо наш ресурс то є масив інших менших ресурсів. Ми не зберігаємо масив ресурсів у текстурі, ми просто зберігаємо одну текстуру, отже тут передамо нуля. Тоді маємо Resource Min Lar Clamp, і ми це не будемо застосовувати, так що знову передамо нуля тут. І у коді, у Asset Load Model, коли ми творимо ресурси для наших текстур, відразу після будемо творити наші дескриптори для них. Отже, я тут творю структуру Shader Resource View Desk, я передаю формат нашого ресурса, я передаю, що цей Texture2D на Shader for Component Mapping, то має ось це значення, що просто вказує не мішати наші канали. І тоді у Texture2D наш Most Detailed Mip то буде 0, наш кількість Mip Levels 1 і Plane Slice дорівнює до 0. Тоді ми виділюємо пам'ять для дескриптора, отже ми перше творимо CPU Descriptor ось тут, якого ми передамо до Create Shader Resource View, але ми також зберігаємо GPU Descriptor у середині нашої текстури, отже у цієї змінні. І тоді ми передаємо наші аргументи до Create Shader Resource View, отже передаємо ресурс до нашої текстури, SRV Desk і CPU Descriptor. І ось так ми творимо наші дескриптори для наших текстур. Тепер ми готові додати константний буфер. Так що у DX12 Rasterizer структурі я додав ресурс Transform Buffer, що є для власного цього буферу, і GPU Descriptor Handle для нього.
I тоді після цього, що ми творимо графічний конвеєр, ми творимо цей константний буфер. Отже, ми передаємо до resource desk, що це є буфер, ми передаємо розмір цього буферу, і цей буфер тільки у собі буде зберігати матрицю з розміром 4×4, отже, я передаю розмір цієї матриці, але вирівнює це до 256 байтів, бо це що DXWAV очікує для константні буфери. Тоді до height, depth, array size і mip levels ми передаємо 1, наш формат є unknown, sample desk count є 1, наш layout є row major, і ми це все передаємо до DXWAV Create Resource. І ми застосовуємо буфер Arena, щоб зберігати пам'ять для цього буферу. І тоді ми також вказуємо, що наш resource буде знаходити у стані Vertex and Constant Buffer, бо ми його будемо застосовувати як константний буфер. А щоб створити дескриптора для нього, ми застосовуємо функцію createConstantBufferView. І ця функція подібна до createShaderResourceView, ми передаємо constantBufferViewDesk та CPUDescriptorHandle. Якщо ми подивимося на цей constantBufferViewDesk, ми просто передаємо адресу до нашого буферу і ми передаємо його розмір в байтах. Отже, у коді це ось так виглядає. Ми творимо constantBufferViewDesk ось тут. Ми передаємо до BufferLocation адресу нашого буферу, яку ми отримуємо, застосовуючи функцію getGPUVirtualAddress ось тут, та передаємо розмір нашого буферу, що є просто той розмір, що ми передали до description.with. Тоді ми творимо CPU Descriptor Handle, ми викликаємо DX12 Descriptor Allocate Create, і ми передаємо тут Shader Desk Heap, цей CPU Descriptor, що ми щойно створили, та тоді ми зберігаємо ще GPU Descriptor Handle у result.transform Descriptor, що є власно дескриптор для нашого буферу. І тоді ми передаємо цей CPU Descriptor Handle до createConstantBufferView та також CPVDesk. І ось так ми творимо наш константний буфер та його дескриптор. Вертаючи тепер до головного циклу, де ми прив'язували усі ресурси, ми тепер можемо прив'язувати наші дескриптори до таблиць, яких ми створили у графічному підписі. Отже, спочатку ми викликаємо setDescriptorHeaps, щоб прив'язувати купу дескриптор. І ми тут можемо передати масив дескрипторних куб, але ми тільки хочемо прив'язати shaderDeskHeap, отже ми тільки це тут тепер робимо. Тоді ми викликаємо setGraphicsRootDescriptorTable, щоб наказати, де наш rootDescriptorTable починається у дескрипторній купі. І ми тут хочемо прив'язати дескриптора для константного буферу. І якщо ми подивимося на графічний підпис, перша таблиця є для текстур, а друга для константного буферу. Отже, ця буде мати індекс 1, а ця 0. Так що тут я передаю індекс таблиці, ми прив'язуємо для константного буфера, отже індекс буде 1, і передаємо тут дескриптора для константного буферу. І тоді графічний підпис буде знати, що для цієї таблиці він почне читати дескриптори, дивлячись на адресу цього дескриптора. І ось так ми його прив'язали. А для текстур буде трошки складніше, бо кожен меш або кожна сітка має свою текстуру. Отже, нам буде треба створити цикл, де ми викликаємо команду малювання та перед тим прив'язуємо дескриптора для текстуру цієї сітки. Отже, тут ми тепер це робимо. Маємо цикл, який переходить кожен меш у нашого моделю. Ми тоді отримуємо текстуру цієї сітки. Та тоді ми викликаємо setGraphicsRootDescriptorTable. Ми передаємо індекс 0, бо це є індекс для цієї таблиці, яка буде приймати текстуру. І тоді передаємо дескриптора до нашої текстури. І на кінець ми тільки мусимо викликати команду малювання. Отже, зараз перейдемо власно цю функцію, яка це буде виконувати. Функція, яка творить команду малювання, це drawIndexInstance. І ця функція дозволяє малювати багато різних об'єктів, які використовують індекс буфери. Тепер ми будемо тільки один об'єкт малювати нараз, отже одну сітку нараз. Бо між малювання кожної сітки нам слід викликати функцію setGraphicsRootDescriptorTable. Отже, ми не можемо всі сітки нараз малювати тільки тому, що ми цю одну функцію мусимо викликати між малюванням кожної сітки. Отже, ми не будемо використовувати усі переваги цієї функції, але перейдемо її аргументи. Перший аргумент питає нас кількість індексів, яких ми хочемо малювати для кожного об'єкту. Ми тільки один об'єкт малюємо, так що ми тут просто передамо кількість індексів у меші. Тоді маємо instance count, або кількість об'єктів. Instances – то є, що DXWAV називає об'єкт. І ми тут передамо один, бо ми тільки одну сітку малюємо. Тоді маємо start index location і base vertex location. І якщо ми підемо до структури mesh, ми вже зберігаємо index offset і vertex offset. Отже, ми просто ці два поля передамо, як до тих двох аргументів. І тоді маємо start instance location. І ми це тільки використовуємо, якщо ми малюємо більше як один об'єкт або instance нараз. Ми це не робимо, отже тут просто передамо нуля.
Отже, у коді це ось так виглядає, так що на кінець циклу ми викликаємо drawIndexInstance. Ми передаємо IndexCount для нашої сітки, ми передаємо, що ми одну сітку малюємо, і тоді передаємо IndexOffset та VertexOffset нашої сітки. І тоді передаємо нуля. І якщо ми тепер компілюємо код, ну то ми бачимо, що немає помилок. І ми майже готові тепер здійснити наш код і побачити, чи ми спонзу малюємо. Але є одну річ, яку ми пропустили. Ми тут застосовуємо константний буфер, але ми ніколи не передали якусь там дану до середини його. Отже, на тепер він просто пустий, і він зберігає нулі у собі. Ми би хотіли, щоб він зберігав матрицю перетворення, яку ми обчислюємо в кожній кадрі. Отже, нам слід створити функцію, яка буде копіювати цю дану до VRAM, де константний буфер знаходиться. Отже, у dx12rasterizer.cpp я створив функцію dx12copyDataToBuffer, яка буде копіювати дані від центрального процесора до пам'яті буферу у графічного. І ця функція приймає стан ресурса перед тим, що ми викликаємо цю функцію, та стан, якого ми хочемо зберігати після виклику цієї функції. І тоді ми передаємо буфер до нашої дани у центральному процесорі та наш ресурс. І ця функція, вона буде застосовувати список команд, якого ми тепер виповнюємо. Отже, це буде той сам список, якого ми виповнюємо у головному циклі. І тоді ми викликаємо dx12uploadArenaPushSize, щоб отримати пам'ять у UploadArena, і ми копіюємо наш буфер, якого ми тут отримуємо, до цієї пам'яті. Тоді ми творимо бар'єр, який перетворює стан нашого ресурсу від того, що він тепер має, до CopyDest. І тоді ми передаємо це все до CopyBufferRegion. І після цього ми творимо другий бар'єр, який перетворює стан ресурсу від CopyDest до який-небудь стан, що користувач хоче, щоб буфер мав після виклику цієї функції. І тоді, на самому початку нашого коду у DX12 у головному циклі, ми просто будемо викликувати цю функцію. Отже, ми тут вказуємо, що наш буфер знаходиться перед цього виклику у стані Vertex and Constant Buffer, бо це є стан, якого ми передаємо, коли ми творимо наш ресурс. І тоді ми вказуємо, що ми хочемо, щоб наш буфер далі мав цей стан після виклику цієї функції. Ми передаємо вказівник до нашої матриці і передаємо розмір нашої матриці, щоб копіювати цю дану до буферу, і передаємо наш буфер. І перед тим, що ми здійснимо наш код, після здійснювання список команд, ми мусимо також очищувати арену завантаження. Бо якщо це не будемо робити, то кожен виклик до dx12copyDataToBuffer то просто буде додавати пам'ять до середини нашої арени. І якщо ми ніколи не будемо видалювати цю пам'ять, то в якомусь там кадрі ми будемо заповнювати нашу арену, і наш код тоді буде мати креш. Отже, тут просто будемо викликувати dx12clearUpload UploadArena і передамо власно нашу арену завантаження, так що UploadArena. І у такий спосіб ми ніколи не будемо отримувати цей креш, що у нас бракує пам'ять у середині цієї арени. Якщо ми компілюємо, бачимо, що немає жодних помилок. І якщо ми тепер здійснюємо наш код, ну то ми бачимо, що ми спонзу тут малюємо, і все виглядає так, як воно повинно, отже ми не маємо жодних помилок від того, що ми тут бачимо. Якщо ми подивимося на D3D12 Debug Validation Layer, ну то ми бачимо, що ми не отримуємо жодні там повідомлення під час здійснювання нашого коду. Все працює так, як воно повинно. Якщо ми тепер вернемося до наш код, де ми творимо dx12rasterizer, ми не мусимо його творити, щоб він малював до 600x600 пікселів. Він може малювати, наприклад, до 1920x1080 пікселів. І якщо тепер це здійснимо, ну то тепер наші буфери кольору та глибини будуть набагато більші, але ви бачите, що все далі швидко малюється. Отже, ось тут якість нашого малювання є набагато краще, все виглядає чіткіше, але якщо ми тут подивимося на наші час кадри, вони далі є дуже малі, бо графічний процесор просто це все дуже швидко може малювати. Якщо ми тепер повернемося до коду, де ми творимо графічний конвеєр, ми ось тут маємо значення Calmur, до якого я сказав, що ми пізніше повернемося. І ми тут передаємо Calmur None, тобто ми малюємо усі трикутники, які знаходяться у моделі, не дивлячись, чи вони спрямовані на камеру чи ні. І ми тут передамо Calmur Back. Зазвичай усі відеоігри та графічні аплікації використовують Calmur Back, бо це дозволяє, щоб графічний процесор оптимізував процес малювання нашого модель, щоб він не мусив малювати трикутники, які не спрямовані на камеру, і це дозволить, щоб він швидше здійснювався. Якщо ми це тепер компілюємо і подивимося, як наша аплікація здійснюється, ну то ми побачимо, що справді немає великої різниці. Отже, ми далі спонзу правильно малюємо, але
teoretyczno tepер ми менше часу проводимо у графічному процесорі, щоби малювати цю спонзу. Ми цього аж так не бачимо у нашій час кадри, бо спонза досить простий модель, щоби малювати для графічного процесора. Але якби ми мали набагато більше трикутників, скажімо, десь так 10 мільйон або щось такого, ну то тоді ми б бачили дуже велику різницю у нашого часу кадри, коли ми використовуємо Color Rubac, а коли ми не використовуємо. Також є варто перейти у RenderDoc, як ми малюємо спонзу і нашу кадру. Отже, ось тут я маю RenderDoc Capture, якого я отримав на нову версію нашої аплікації, і тут малюємо спонзу. І ми можемо перейти, як кожен виклик DrawIndexInstance функціонує, отже, які частини спонзи він малює, і як це виповнює наш буфер кольору. Так що ось тут бачите, як поволі ми малюємо цілу спонзу. Ви навіть можете піти ось тут на, наприклад, Mesh Viewer, і побачити, як наш модель виглядає у буфері вершин, та як він виглядає, коли ми його проєктуємо. І так можемо це все перейти і подивитися, як воно все виглядає, чи воно має помилки, чи все здійснюється так, як воно повинно. І також можете піти на Pipeline State і, наприклад, тут у VS, тобто вершинний шейдер, подивитися, що знаходиться у середині константного буферу. Так що ось тут, наприклад, маємо його значення, так що цю матрицю. І можемо її провірити, чи вона має сенс. Якщо ми клацнемо на Rasterizer, то ось тут побачимо, як ми його, власне, налаштували. Це саме можна побачити у Input Assembler, тобто звідки ми отримуємо індекси та вершини, і скільки байтів ми переходимо, щоби перейти один індекс та одну вершину, і у якому форматі це все є. І навіть можемо піти, наприклад, на Pixel Shader, подивитися на нашу текстуру, яку ми тут передаємо, чи вона виглядає так, як вона повинна, і подивитися, наприклад, на Output Merger, щоби побачити, як ми тоді мішаємо кольори, які ми хочемо зберігати у буфер пікселів. Так що ось тут, наприклад, бачите, тут є функція, яка виконує мішання наших кольорів від піксельного шейдера з тим, що знаходиться у буфері кольору. І маємо, наприклад, наш Depth State і та всі інші речі. Так що можете тут трошки побавитися, та щоб подивитися, як докладно ми малюємо спонзу, щоб краще зрозуміти, як це все функціонує. Перед тим, що я закінчу цю лекцію, я хочу одну тему підкреслити. Коли ми прив'язуємо об'єкти у списку команд, вони залишаються прив'язані під час здійснення цілого списку, хіба що ми не змінимо прив'язаний об'єкт. Так що перейдемо приклад, щоб це чіткіше побачити. Ось тут ми прив'язуємо буфер кольору та глибини. І тоді прив'язуємо буфер вершин та індексів. Тоді графічний конвієр і підпис та усі дескриптори. І тоді наказуємо для DX12, щоб малювати. Цей команд малювання буде використовувати усі прив'язані ресурси. Якщо наступну модель, якого хочемо малювати, використовує цей сам буфер кольору та глибини та пайплайн, то не треба другий раз прив'язувати їх. Вони вже прив'язані. Отже, у цьому прикладі ми тільки мусимо прив'язати новий буфер вершин та індексів та нові дескриптори. І якщо ми тепер викликаємо команд малювання, то щоб отримати графічний конвеєр та підпис та буфер кольору та глибини, ми просто застосовуємо це, що раніше було прив'язане. Прив'язування об'єктів має кошт для центрального та графічного процесора. Отже, добре тільки змінювати прив'язані ресурси, коли потрібно. І у програмуванні графіки дуже легко поплутати, які об'єкти прив'язані. Коли ваш код не так здійснюється, добре перевірити, чи це не якраз ваша помилка у RenderDoc, бо RenderDoc буде показувати у кожен виклик малювання докладно, які ресурси є прив'язані. І тоді легко побачити, чи є якась помилка у такий спосіб. Отже, це є все, що я хотів перейти у цій лекції, це вже дуже довга лекція, але ми вже створили нашу аплікацію у DX12 та малюємо спонзу. Отже, дякую за це, що ви долучилися до сьогоднішньої лекції, а у наступній лекції будемо дивитися, як ми можемо малювати текстури, застосовуючи MIP Levels та Anisotropic Filtering.